Скажіть, всі чекали на весну, вважали, що коли потеплішає, то вірус загине. Але цього не сталося, вірус вирує. В Україні вже зафіксовано 20 тисяч хворих. На Дніпропетровщині щодня фіксують десятки нових випадків. Це карантинні обмеження мало дієві, чи просто стали тестувати більше людей? Карантин є необхідним, але він не вирішує цих всіх проблем. Про це неодноразово і майже щодня говорить і директор департаменту охорони здоров'я, і головний лікар Мечникова Сергій Риженко. Це питання стоїть постійно на контролі обласної влади. Карантин не може, на жаль, вирішити всіх проблем і повністю позбавити нас від інфікування. Але карантин абсолютно необхідний, тому що я впевнений в одному, якщо б не було тих запобіжних заходів, які ввела влада щодо епідеміологічної безпеки, ситуація в Україні була б ще катастрофічнішою, ніж в Італії. Це точно. Тому дійсно нарікати на карантин ми не можемо. Дійсно введено максимально, я вважаю, максимально те, що потрібно зробити. Більше це вже, мабуть, надзвичайний стан або військове положення. І другим фактором, безумовно, є те, що дуже ефективно завдяки тому новому обладнанню, яке встановлено в наших лабораторіях, зокрема в вірусологічній лабораторії лікарні Мечникова, ми стали проводити в рази більше обстежень. Це не експрес-тести, це ПЛР поки що. Але вчора ми провели вже 3000 обстеження. Це лише лабораторія лікарні Мечникова. І на сьогодні ми маємо вже всі необхідні, все необхідне устаткування для того, щоб дочекатись наказу міністерства і почати ІФА-діагностику.